Вночі на 7 квітня у центрі Сміли злодії попоралися на міських клумбах. В результаті їх чорної роботи викрадено 25 кущів троянд. Зникнення квітів виявили працівники СКП «Комунальник», які здійснюють догляд і обслуговування клумб. Всі сміляни добре пам'ятають, як минулоріч ці троянди милувало око перехожих. Тож всі, хто щось бачив або знає про цю пригоду, працівники «Комунальника» просять повідомити їм чи в правоохоронні органи. По даному факту буде відкрите кримінальне провадження та проводиться розслідування.